Непроїзна промзона. Автоливомашівська вулиця уже тривалий час потребувала ремонту. Запланований на березень благоустрій довелося відкласти у зв'язку з карантином, весняними зливами та іншими негараздами. Тим часом на аварійний стан дороги скаржилися як пішоходи, так і водії. Зношується запчасті автобуса, і за цей автобус платить же місто з наших податків. Тобто, чим ліпші дороги, тим буде краще їхати техніка і менше витрачати на ремонт. Довжина Автоливомашівської – близько 3 кілометрів. Частково вулиця пролягає приміським Хриплином, селом, на території якого розташовується чимало промислових підприємств та гуртівень. Як нас прийнято називати, це за переїздом участок. Фактично це промислова зона, де рухається великогабаритна техніка. Ну і, в принципі, на сьогоднішній момент це дійсно жахливий стан дороги. Я думаю, що вона не тільки для Хриплина важлива, вона важлива і для міста Івано-Франківська. Тому що на сьогоднішній день фактично більшість техніки і великого габаритної об'їжджає саме цією дорогою. Наразі капремонт вулиці розпочато. Уже демонтовано бордюри. Дорожники очищають полотно від старого асфальту. Нове покриття облаштовуватимуть за новітніми технологіями. Підрядник, в принципі, виконує роботи згідно проектно-кошторисної документації. І в проектно-кошторисної документації, в принципі, на моє переконання, я так ознайомлююся з нею, я більш ніж переконаний, що це дорога, яка буде зроблена за новітніми стандартами і новітніми технологіями. Якщо розшифрувати, це 40 сантиметрів корита і 2 слої асфальта. Нижній слой і верхній слой. Нижній і верхній слой – достатня його кількість, тобто шар, для того, щоб витримувати навантаження, яке рухається промисловою зоною. Тендер відбувся минулого року. Минулого року 2 мільйони ми профінансували на такі підготовчі роботи. Цього року вже 4 мільйони профінансували. Ну і далі будемо фінансувати. Загально на цей рік передбачено 10 мільйонів, тобто це облаштування повністю підготовчі роботи, нижній шар асфальту, тобто, щоб можна було проїхати. Чи відремонтують вулицю повністю до кінця року, залежить від погодних умов, кажуть дорожники. Гарантія такого ремонту – 10 років. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.